Гострі респіраторні вірусні інфекції атакують нас кожен рік. І величезній кількості людей не вдається уникнути зустрічі з ними у сезон застуд. Вірус грипу, який має певні такі специфічні симптоми, і також до цієї групи входили коронавірусна хвороба. Грип має симптоми, схожі з іншими гострими респіраторними вірусними інфекціями, але за своїми наслідками він значно небезпечніший. Підвищується температура тіла, може бути в людини нежить, біль в горлі, головна біль, ломота в тілі. Ці всі якби симптоми показують на те, що, можливо, у вас є гостра респіраторна вірусна інфекція. В кожної людини захворювання може пройти або в легкій формі, або так само і ускладнитись. Якщо ми говоримо саме за коронавірусну хворобу, то тоді це є гостра дихальна недостатність, що може бути як ускладненням коронавірусної хвороби. Це є підвищення температури тіла, яку людина на амбулаторному лікуванні не може збити, і вона потребує стаціонарного лікування. Виноградівська районна лікарня уже готується до збільшення кількості пацієнтів, які потребуватимуть стаціонарного лікування. Наше відділення розгорнуто на 20 ліжок, з них 10 дитячих, 10 дорослих. Відділення готове до прийому хворих повністю, забезпечено медикаментами для персоналу, засобами індивідуального захисту, ДЕС-засобами. Відділення готове до прийому хворих. Персонал вміє працювати з хворими на вірусні хвороби, так як пройшов шлях з ковідом, вміють захищатися, на роботу приходять здорові, перед зміною кожен вимірює температуру. Варто зазначити, що джерелом інфекції є хвора людина. Вірус грипу легко передається від людини до людини під час кашлю, чхання, розмови або близького контакту. Кожен повинен знати, повинен берегти і себе, і других, щоб не заражати один одного, щоб було менше випадків захворювання і буде легше і медперсоналу, і самим хворим. Лікарі наголошують, потрібно берегти як своє здоров'я, так і здоров'я оточуючих. Тому не варто нехтувати елементарними правилами безпеки.